Надія Кондратюк і щойно була в гостях в радіо Моноїл. Я ще досі тут. Тут дуже привітно, дуже добре. Це світле, гарне, тепле радіо. Я всім-всім вам, слухачам, які вже слухаєте, дуже хочу побажати. Поклоняйтеся Богові, шукайте Бога. Насправді нема більшого щастя в житті, як знати Його як свого особистого Спасителя, особистого Господа, не просто Його руку, не просто Його благословіння, не просто відповіді на якісь запитання. Насправді це все буденне. І одного разу ми прийдемо до Нього, і там вже стане все неважливо. Я досить недавно пережила особисту втрату в своєму житті, і знаєте, що я зрозуміла? Все, що в нас є в житті, залежить від нас, як ми до того відносимося, так і воно і вплине на наше життя. Особисто я бачу в тому початок, особисто я бачу в тому посів, особисто я бачу, що коли закінчується наше земне життя, насправді все тільки починається, починається на небі. Тому складайте собі скарби на небі, шукайте Бога, поклоняйтесь Йому в себе вдома, в себе в таємній кімнаті. І хай Бог діє через вас. Хай буде наповнене ваше життя Богом, Божими речами, Божими відкриттями, Божою присутністю. Хай просто атмосфера Божої присутності, Божої слави супроводжує вас всюди і завжди, починаючи від самого ранку до самої ночі і навіть в вашому сні. Дуже вам того бажаю. Пізнавайте Бога. Хай Він буде вашим Господом всюди і завжди. І ми ще обов'язково з вами зустрінемось. Тому всього теплого, світлого, гарного і радісного. І обов'язково слухайте радіо Еммануїл. Додаток світлого радіо Еммануїл тепер є на App Store і Google Play. Завантажуйте додаток для смартфонів і планшетів, і світле радіо буде завжди поруч.